Класно. Оце плотвичка. Осіння пліточка, друзі. Осіння пліточка. Друзяки. Дивіться. Всім привіт, друзі. Канал Багіра Фіш. Приїхав на риболовлю на нове місце. Дивіться, як гарно. Ух, клас. Я ще тут не рибачу. Ось, по планам спробувати, що зараз клює. Похолодало. Вже ноль. Ось я був зранку. Спробую щось показати, якісь лайфхаки. От, як я рибачу восени. Ну, там, що треба. Які там поводочки, які гачочки, як прикормочка. Якісь поради, в общем, дам. Дивіться, який пляж. Ай, клас. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Ну що ж, я вже на місці, друзі. Як бачите, такий пляжик тут. Води багато. І зараз якраз дають воду. От. Взагалі, десь там метрів 5 я повинен десь бути. Но, так як дали воду, то буду поки що тут. Прийшлось перепливати на лодці, тому що глибина більша, ніж я думав. Так, ну що ж, по старинності я зараз швиденько першим це замішую прикормку, потім розлажую вже вудочки і будемо закидуватися. Не знаю, можливо, ще сьогодні кину макушатник, бо бачу мужиків, кажуть, що ще короб клює сазанчик. Ну, подивимося. Так, ладно, замішую. Ну що ж, почнемо з прикормки. От бачите, в мене макухи, те, що залишається сюди. Спробую. В мене є ось плотва. От, темна. І така теж ось темненька лящ, плітка. Ну, не знаю. Мабуть, почнемо ось цієї. Головне, зараз робити її більш такою, знаєте, активною прикормку. Щоб риба менше насичувалася, здавалося така тільки муть. О, це буде класно. Ну як пахне. Клас. Так, сміття не залишаємо. Все забираю з собою. Опа! Так, водички. Все, як бачите, водички додав. Ось. Ну тут треба дважди її доувлажняти. В перший раз зробили, зараз поки буду розложуватися. І другий раз. У мене на всякий випадок ще є прикормка суха, щоб додати, от, щоб зробити її таку активну. Рибалити буду на свій флагман Force Active 4.2. Якраз восени рибка зараз уходить більш на дальню бровку, тому в бережка її вже як літом не знайдеш. Ну, катушка S-River 5000. Воду ще більше дали, друзі. Це да. Ну що ж, тут вперше рибачу, тому зараз закину от ехолотик свій, Deeper Pro, і перевірю, яка тут глибинка і що до чого. Ну що ж, проміряв глибину, бачите, там більше 5 метрів і таке рівне, рівне дно. Ну, спробуємо. Спробуємо. Так, оце мені єдине, що не подобається, це велика-велика течія. Вода йде, йде, йде. От, ну може зараз вже зупиняться. От. Отак, ладно. Ну, бачите, прикормка наша вже трішки настоялася. Бачите, повпитувала. Обов'язково додаю міласу, от, щоб риба не так насичувалась. Тобто вона буде їсти і зразу вже буде все виходити. Так, майже вона там закінчується. Ну що ж, я гадаю, в мене прикормка вийшла непогана. Така вона розсипчаста, буде таке п'ятно робити непогане. І плюс буде цю пиль. Почну з такої кормушки 130 грам. От, думаю, що не буде тягти її. Дев'ятий номер ось такої форми. Довжина десь більше метра. Десь метр 10, метр 20. Лісочка в мене 0,16. Із наживочки брав, бачите, опариш у мене, сало тут трішки взяв і кукуруза ще є. Ну, буду пробувати на опариш. Думаю, зараз якраз самий такий пік для нього. Друзяки, поки крячок просто лежав, зацепилась одна маленька. А це острі гачочечки. Біжи. Так, от опариш і трішечки
червоного. Ну що ж, перше, як бачите, я вже закинув. Фух, ну, течія сильна, зносить просто жесть. Навіть оту 130 зносить. Переставив на 100-грамову з ґрунтозацепом. Її хоч легше кидати. Друзі, ось така перша. Класна. Оце плотвичка. Батоніста, я називаю. Розмір отакий. Тільки закинув, дивіться, і вже клює. Оп, оп, видно? Опа! Опана. Ну. О, ще одна. Хороша, хороша. Дивіться, які. Батони. Тлінна яка. Ну, сходу клюнув. Поняв, що щось, коли додаєш червоний, якось воно краще отак от. Оп. Так, перезакинули. Течія гоне, капець. Приходиться отак от з поправкою кидаю лівіше, і воно зносить сюди ж. Ну, клює в цій частині. О, ну, дивіться. О, теж хороша, мабуть. Така різва, класно. Осіння пліточка, друзі. Осіння пліточка. Як вона засікається, класно. Гачочки, ух, різва така. Так, в мене ще залишився з минулої рибалки, бачите, такий опариш уже. Ось куколки. Буду додавати пробочкою в кормушечку. Йой-йой-йой, дивіться. Хорошо, хорошо. Ой-ой-ой. Так. Опа-па-па-па. Ой, хороша. Хороша, хороша. Так, давай сюди. Давай до нас. Які розміри? Я вже... Стій. Дивіться, який розмір. Я вже заскучав. За такою платочкою. Ух. Що ж, буду експериментувати. Спробуємо салко. Оп. Гарно. Клюнуло прямо на літу. Дивіться. Бомба. Цікаво, який розмір. Це на салко. О. О, прям. Прям так сопротивляється. Що ти? Ой-ой-ой, дивіться, це величка. Це хороша. На салко бере крупняк. Дивіться, яка на сало взяла. О-о-о. Сало працює. О. Перезакинув. Знову салко поставив. Зараз подивимося. Ну течія, дивіться, як зносить. Дивіться, ух, блін. Просто несе, несе, як торпеда. Опа-на! Ну? Ці баклани поприпливали. Ну, вроде щось є. Прямо ж, ого! Ось, вже я щось обірвав. Дуже сильно течія. У них обірвати. Скоріше сюди я обірвав на поводок. Да, обірваний. Ну що ж, нічого, перев'язуємо. Все, перев'язав, перезакинув і поставив знову салко. Хочу перевірити, чи дійсно на нього крупнячок бере. У мене ще й кукурузка, ще хочу на неї спробувати. Ну, течія горна, бачите, воду позабирали. Все, вже нема. Ще й хороша. Ще й хороша, дивіться. О, оце пузямбочка, дивіться. Клас. Ну, поки сало рулить, друзяки. Так, салко склювало. Пробуємо ще. Так.
Так, ну щось є. Є. Ой-ой-ой, что ж ты такая резвая? Плиточка, осенняя плиточка. Это кто пишет? Чего плитка? Плотва. Взагалі называется плитка звичайно, або плотва. Кто-то называет таранька, но таранька это вся сушеная рыба. Ну, давай нормально. У него что-то хорошее. Мабуть, батончик. А ну. О, пузянька, дивіться, яка. Ай. Оп. О, хорошенька. Оце да. Буде сушена таранька. Дивіться, як салко чітко працює. Прям клас. Ух, воду забрали. Оце ганяють. Ну вона там стоїть. Дивіться, що робить. Опа-на. Ну, це, мабуть, невелика. Ой, ні, хороша, дивіться. Це батончик. О! Блін, оце так виловить. Одне задоволення. Стоп, не вимазуй. Дивіться. Ставте лайкос. Хороша сьогодні така погодочка. От, і кльов. Якраз за такой плотвичкой я и ехал. Дивіться, як загибає. Оп. О, это хорошо. МВД так в сторону. Классно. Ну, это хорошая плотва. Дивіться, який батон. Ой. Оце плотва, я розумію. Так, хочу спробувати кукурузку. Вона така є. Карпова, звісно. Спробувати на неї. Чи буде укрупнятися чи ні? Насало клює, в принципі. Нормально, я б сказав би. Ну, ми ж потрібно нам експериментувати. Так, от зараз. Опа. Все. Є. Отака виходить. Щось клює і кукурудза. Бачите, як клювало. Бачите, знайшов таке прикольне місце, де плотва є. І непоганий такий розмір. Вона зараз уся така повинна бути крупненька. Може ж хотілося таку трофейну. Грам хоча б на 600. О, ото клас. Тепер нанизуємо. Пробуємо на опариш. Ось така. Оп, друзяки, дивіться, клює. Опа! О, щось є. Ану. О, хороша. Як засікається, а? Друзяки, оце кайф. Сидиш, п'єш чайок на природі. Клас. Угу. А тихо клювала. А я думаю, це батон. Ой, хороша. От такі клюють батон у нас. Так, садочок. Оп, дивіться, яка. Ой, хороша, клас. Батончики клюють. Бузяки, густерочка, дивіться. Прийшли. Мелоч ми точно відпускаємо. Але вже є щось інше, крім плотви. Білий батончик, вам зараз там зачепиться. Бо буде як минулого разу. О, прямо ж. О, ой. Якась вона різна.
Прям, диви, ой-ой-ой, скільки погнали. О, це батон, блін, друзяки. Дивіться. Оце за такий я приїхав. Ой, класно. Дивіться, яка плотва. І знову з такою аномалією. Ух, ну розмір хороший. Класно. Так, що там у нас? Ух, яка різва, дивіться. Ох, диви, диви, як повело. Прямо як Карапчук, блін. О, так це батон. Білесенький батончик. О, хороші, хороші. Баклани поприпливали. Вони будуть шугати рибу. Так, ну і клює і отака буває. Але маленького ж ми відпускаємо. Друзі, дивіться, лайфхак. Якщо не клює у вас, трішечки протягуєте отак от. І вона плотва. Вона ж теж хижачок. І опариш її зацікавить. Ох, дивіться. І єсть. Опа. Чи якось непогано. Дивіться, яка красива. Ух. Ну що ж, друзяки, от така вийшла рибалка. Плотву наловив. От така батоніста. Мабуть, засушу її. Кому сподобалась рибалка, ставте лайки. Пишіть коментарі, як у вас з кльовом. І до нових зустрічей. Пока-пока.